Ну що ж, давайте почнемо. Ми почнемо другий модуль нашого курсу. Вступ до абстрактної алгебри. І ще ніколи репліка «Забудьте все, чому вас навчали у школі» не була настільки справедливою. Тому що вам дійсно потрібно буде забути все. Хоча, насправді, ми до ваших знань будемо апелювати постійно. Але головна задача абстрактної алгебри, вона в тому, щоб досліджувати найзагальніші властивості і наслідки з них, з того, що ми маємо. І починаємо ми з найпростіших конструктів, з алгебричних систем з однією операцією. В загальному випадку алгебрична система – це сукупність множин, сукупність операцій на цих множинах і сукупність відношень цих множин. От, ви з цими системами зустрічались вже неодноразово. Ну, частково впорядкована множина – це множина з заданим порядком. Так? Тобто це, відповідно, вже алгебрична система. Булеві алгебри з Матлогу, Леші Гудліни – теж алгебрична система з двома специфічними операціями. Стрима навіть. От. Лінійні векторні простори – це алгебрична система, в якій дві множини, да, скаляри і вектори, і набір операцій, знов-таки, які пов'язують їх між собою. Але щоб дійти до цих великих складних структур, ми почнемо з маленького. Ми розглядаємо алгебричну систему, яка складається з однієї множини, причому ця множина не порожня. От. І крапочкою я буду позначати якусь бінарну операцію. Те, що воно виглядає як множення, не означає, що це множення. Це будь-яка операція, от нам просто зручно її саме крапочку позначати. І, перепрошую, клятий ковід не відпускає. Для цієї операції ми можемо сформулювати наявність декількох властивостей, які можуть виконуватися, можуть не виконуватися. І в залежності від того, виконується воно чи ні. На ось цій множині А буде з'являтися певна алгебрична структура. Властивості, які ми розглядаємо. Тож нульова властивість – замкненість. Зазвичай це кажуть, що операція замкнена на множині. Що це означає? Що ви берете два елементи з множини, застосовувати операцію, результат цієї самої множини. Це дивно звучить, оскільки в нас операція саме так і визначається. Але замкненість зазвичай розглядається в такому контексті. У вас є якась підмножина вашої множини. От. І якщо для довільних елементів B1, B2 з цієї множини результат їх множення теж належить множині B, то тоді ми кажемо, що ця підмножина замкнена відносно даної операції. Так. Значить, це часто ситуація, тому що зазвичай у вас є якийсь там множини абстрактних об'єктів, на яких визначені якісь операції, а потім ви берете якісь підмножини. Так? Як ведуть себе парні числа відносно додавання? Замкнені чи не замкнені? Замкнені. А непарні числа? Не замкнені, тому що сума двох непарних чисел є парним числом. Да? Результат виходить. Так само у вас часто є якесь уявлення про те, як операції працюють, але поки ви не опишете конкретну ту множину, з якою ви працюєте, до вас буде складно, в принципі, цю операцію навіть реалізовувати. Десь там, в якості легкої вправи для вчитачів, подумайте, як визначається додавання дійсних чисел. Як визначається додавання натуральних чисел, ви більш-менш розумієте. Як визначається додавання цілих, раціональних чисел, ви більш-менш розумієте. А як визначається додавання тісних чисел, я думаю, ви навіть не замислювалися.
А там є над чим замислитися. Тепер нормальні властивості. Асоціативність. Для трьох довільних елементів А, Б і С з вашої множини А, якщо ви спочатку помножите перші два, а результат на третій, це все одно, що помножити другий на третій, а перший на результат. Тобто результат дії вашої операції не залежить від того, як розставляти дужечки, відповідно, в якому порядку її застосовувати. Вот. Комутативність. Бачу, що це не можна допитися, так? Для довільних елементів вашої множини. А якщо ви умножите в одному порядку або в іншому порядку, результат від цього не зміниться. Ну, знову таки, всі ці слова вам десь там були відомі, я сподіваюсь, так? От. Але зараз ми залишаємо від них тільки означення. Так? Ми не вдаємося в деталі, що таке ця операція. Тільки виконується ця операція чи не виконується. Третя властивість. Наявність нейтрального елементу. Ми кажемо, що елемент ЕЛ є лівим нейтральним, якщо ви умножите зліва на будь-який елемент, і результат від цього не зміниться. ЕЛ з множини А лівий нейтральний. Якщо для будь-якого елементу А з множини А, берете ЕЛ, множите на А, одержуєте А. Кажемо, що елемент ЕР правий нейтральний. Якщо ви його множите на будь-який елемент справа, і результат знову таки такий сам. І нарешті елемент Є є нейтральним, якщо він одночасно і лівий нейтральний, і правий нейтральний. У нас можуть існувати тільки ліві нейтральні, можуть існувати тільки праві нейтральні. От. Якщо одночасно існують і ліві, і праві, то можна довести, ми це доведемо, вони тоді повинні співпадати і утворювати один єдиний нейтральний елемент. Часто цей нейтральний елемент називають одиницею групи і позначають відповідно одиницею. От. Але тут такий нюанс. Ну, те, що ми використовуємо крапочку за, ну, в якості абстрактної операції, це тільки тому, що мені подобається крапочка. Дуже часто її позначають плюсиком і використовують так звану адитивну форму запису. І там нейтральний елемент, відповідно, буде не одиниця, а нуль. Ну, нуль. Тому що насправді що за подобається тут. І з цим пов'язана ще така проблема, що для нуля в нас є інше означення. Або домінатор. Почалось. Ідіть нахер. Тобто нуль або домінатор — це елемент, який ви множите на будь-який елемент і одержуєте нуль. Так. Тобто у вас ZL
лівий нуль. Якщо для будь-якого елементу А, множите ZL на А і одержуєте ZL. Так? У вас ZR правий нуль. Якщо берете будь-який елемент, множите його на ZR і одержуєте ZR. Ну і елемент Z є 0. Коли він одночасно лівий і правий. Вот. Ну і тому я не буду казати на нейтральний елемент до одиниці. Тому що ну, нейтральні елементи. Для деяких множин це будуть одинички, для деяких нулі, для деяких взагалі не числа, тому що ще раз А це довільні об'єкти. От. А для нулів, ну, тут така більш усталена термінологія, що ну, саме ось так визначається. А власне, коли ми перейдемо до алгебраїчних систем з двох операцій, це типу додавання і типу множення, і там виходить, що нейтральний елемент по додаванню виявляється нулем по множенню. Ну, тому логічно його там нулем і називати. Ось. Але знову таки це буде потім. Так, тепер, власне, п'ята властивість – це наявність обернених елементів і оборотних елементів, відповідно. Так, я спробую сюди втиснутись. Значить, елемент А має лівий обернений, якщо оцей лівий обернений множиться зліва на А і одержуєте нейтральний елемент. Так. Тобто АЛ мінус перший лівий обернений для А. Якщо АЛ мінус перше помножити на А, дорівнює нейтральному елементу. Обернений справа, відповідно, право обернений для А. Якщо ви А множите на А мінус перше справа, і одержуєте нейтральний елемент. Ну, відповідно, значить, просто обернений. На лівому правому обернені. Так, дайте, я хоч допишу. Завершу хоч те, що я кажу. Значить, дивіться. Тут ця властивість специфічна тим, що це не властивість операції як такої. Це властивість конкретного елементу відносно цієї операції. Так? От є елемент А. В нього може існувати лівий обернений, а правого не існувати. Беремо елемент Б, а в нього правий обернений існує, а лівого обернений не існує. Беремо елемент С, а в нього і такий, і такий існує. Беремо елемент D, а в нього не існує нічого. Тобто для різних елементів множини обернені можуть існувати, можуть не існувати. От. Відповідно, нам ще потрібно, щоб обов'язково існував нейтральний елемент, тому що без нього не визначається, що таке обернений. От. І самі елементи, ну вони теж класифікуються. Значить, якщо для А існує лівий обернений, А називається оборотним зліва, тут А називається оборотним справа, тут А називається просто оборотним. Так?
От. Так, добре. Давайте на цьому поки що зупинимось.